Фракція зайняла позицію, що доручити уряду ухвалити рішення про припинення будь-якої торгівлі з ЛНР, ДНР так званими цими республіками або ОРДЛО, як це правильно буде називати. Торгівлю треба припинити всю, окрім стратегічних товарів. Що стосується стратегічних товарів, зокрема енергетики. Сьогодні надзвичайно важливо, знаєте, не так вирішити питання торгівлі, як вирішити питання залежності української енергетичної системи від вугілля, яке видобувається на територіях фактично підконтрольних Росією. І сьогодні нам необхідний план, яким чином нам позбутися цієї залежності. Уряд має його в найкоротший шлях, ми вважаємо, внести, для того, аби можна було перейти вже на альтернативне вугілля. І, звичайно, сьогодні це має бути пріоритетом, ми чекаємо від уряду таких рішень. Водночас, як в цей проміжний період, ми, очевидно, повинні десь продумати плани переходу для того, щоб українська енергетична система не була сьогодні в кризі і аби в Україні не почалися відключення. Ми вважаємо, що має бути компромісний шлях подолання цієї теми. І це точно не привід для того, аби зараз повторювати якісь збройні сутички, силові сутички сьогодні на вулицях Києва і тим паче їх провокувати.